6 тонн гуманітарки назбирали вінничани для своїх земляків в зоні АТО. Сьогодні вантажівка та супроводжуючий бус відправилися в пункт призначення. По прибуттю вінницькі бійці отримають харчі, воду, амуніцію та спецприлади. В дорогу їх проводжав і наш Вадим Потатуєв. До зони АТО вінничани відправили чергову благодійну допомогу. 6 тонн вантажу вартістю майже 400 тисяч гривень їх зібрали для вінницьких бійців у батальйон територіальної оборони та полку Нацгвардії. Гуманітарка з найнеобхіднішого – консерви, вода, предмети особистої гігієни. Закупили 10 бронежилетів 4-го класу та 1 6-го, прилади нічного бачення та 1 тепловізор. Один такий пристрій коштує не менше 50 тисяч гривень. Доправити мають і спецвантаж із позначкою «Вручити особисто». Відправляємо ще маленький вантаж для прикордонного загону, де командиром загону є наш вінничанин. Якщо ви пам'ятаєте, 22 лютого саме офіцери цього загону не випустили з Донецьку літак з Януковичем. Як і минулого разу, в групі супроводу бійці громадського формування «Гепард» Дмитро – один з тих, хто залишиться в зоні АТО на 3 дні. Минулого разу провів там 10. Допомогти їм, звісно, хочеться, але перебувати там приємного мало. Провести своїх колег прийшли і ці дві жінки, говорять, і самі поїхали, та чоловіки з формування не пускають. Ми дуже переживаємо за них, тому що ми прекрасно розуміємо, що це. Ми розмовляли, ми слышали, як вони туди приїхали, які вони привезли новини. Тобто, дійсно, дуже страшно. Якщо сказати, що ми не боїмося, а вони не бояться, то це буде неправда. Це вже друга гуманітарна посилка, яку місто відправляє своїм бійцям на схід. Але не остання. Городяни готові підтримувати їх, допоки в країні не запанує мир. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».